Добрий ранок. В ефірі новини в студії Оксана Страмнова. У світлиці Херсонського обласного центру народної творчості сьогодні відкриють виставку робіт майстрів-вишивальників Людмили Ігоря Сидоренків «Срібна голка і нить золота». Детальніше про захід телефоном нам розповіла завідувачка інформаційного відділу Херсонського обласного центру народної творчості Наталія Вигоднер. Будуть представлені унікальні їх вишивані роботи за мотивами художніх полотен європейських художників і наших сучасних українських майстрів пензля. Будуть вишиті двовзори Олега Шупляка, дуже ілюстрації з картин Сергія Овчаренка. І взагалі багато буде такого пізнання образотворчого мистецтва і традиційної народної такої техніки, як вишивка. Крім того, ще на відкритті, яке буде о 2-й годині, майстри покажуть, як саме створюється вишитий шедевр на спеціальному обладнанні, на станку. На виставці працюватимуть кореспонденти Суспільного. Сюжет дивіться у наступних випусках новин. У Херсоні відбулись міські змагання зі стрільби з пневматичної зброї, присвячені 76-й річниці вигнання з Херсона нацистських окупантів. Хто переміг, знає наша Анна Тонг. У змаганні взяли участь учні закладів загальної, середньої та позашкільної освіти міста. В кожній команді 3 людини. Вік учасників – від 10 до 17 років, розповів виконувач обов'язків директора клубу юних моряків Юрій Шашков. Це вже 16-те змагання. Сьогодні вони присвячені 76-й річниці визволення міста Херсона від німецько-фашистських загарбників. У змаганнях буде приймати участь 45 команд з різних шкіл міста Херсона, десь приблизно 140 учнів. Аліні Хомич, 12 років. Дівчина представляє сьогодні школу номер 2. Займається стрільбою рік. По-перше, це тому, що наш клас – пограничники, і нас пригласили на змагання. Там я зайняла перше місце, і з тих пор я займаюся стрільбою. Час стрільби для команд – до 10 хвилин, говорить суддя змагань Юрій Токарев. Стрільба виконується з пневматичної зброї ІЖ-38, 8, і такі, відстань 8 метрів, 3 пробних, 5 залікових пострілів. Дмитро Данюк почав займатися стрільбою з 5 класу. Зараз хлопцю 17 років. Мене це захоплює, бо стрілець – це дуже витривала людина, це спокійна людина, вона обміркована. Сьогодні я приїхав сюди вже вчетверте. Кожного року я щось займав або в командному за рахунку, або у власному. Сьогоднішнім своїм результатом я дуже задоволений. За словами директора Вищого училища фізичної культури, де проходили змагання, сьогодні держава мало уваги приділяє спорту. Ми маємо своїх чемпіонів Європи, світу, учасників Олімпійських ігор. Достатньо назвати прізвище Дар'я Шитко, учасниця 3 Олімпійських ігор. Ілена Якупова, яка сьогодні виступала перед цими дітьми, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи. І сьогодні ми маємо Ігоря Солов'я, який чемпіон України в міксі став серед дорослих, а серед молоді – чемпіоном Європи, виступаючи в Фінляндії. Сьогодні, допустимо, наприклад, перша проблема – це дитячо-юнацькі спортивні школи, їх дуже мало і дуже слабка матеріальна база. Ми отримуємо дітей з дитячо-юнацької спортивної школи, вони вступають сюди з 7 по 11 клас і далі продовжують своє навчання на 1-2 курсі. Вступають на 3-й курс Херсонського державного університету, а потім ми втрачаємо цих спортсменів. У командному заліку перше місце посіли учні 3-ї гімназії, 2-ге розділили представники шкіл номер 31 та 44, на 3-му – спортсмени з 52-ї школи фізико-технічного та ліцею журналістики. Анатон, Григорій Шматко, новини на Суспільному, Херсон. А поки що це всі новини, побачимось через півгодини.